Єврокомісія ухвалила пропозицію, датованою ще липнем 8-го року щодо законів, які регулюють транскордонну медицину. Вони будуть корисними для пацієнтів, які шукають медичної допомоги в інших країнах Євросоюзу. Ці положення визначають, хто є відповідальним за якість та безпеку медицини у транскордонних випадках. Також правила, за якими громадяни можуть отримувати відшкодування за таку допомогу. Правила за якими мешканці країн ЄС можуть отримувати лікування в інших країнах Євросоюзу не Завжди були прозорими і зрозумілими. Громадянам необхідний медичний догляд ближче до свого помешкання. Однак деякі пацієнти таки змушені їхати на лікування за кордон. У деяких випадках потрібний шпиталь розташований неподалік, хоч і за кордоном. Він буває навіть ближчим, ніж той, у якому пацієнт лікується зазвичай. У січні 2011 року Європейський парламент проголосував за нову директиву, яка регулює права пацієнтів у разі, коли їм надається допомога за кордоном. Ця директива спрямована на те, щоб зробити прозорими правила, за якими проводиться таке лікування і механізми відшкодування за нього. Перша реакція це задоволення. Треба розуміти, що ця директива була практично мертвою іще ще на початку цього року, але ми зібрали в нашій угоді чимало політичної волі. Це буде дуже корисно для європейських пацієнтів. У Франкфурті, наприклад, професор Вагнер, який спеціалізується на хворобах дихального апарату, лікує пацієнтів із інших країн. Близько 5% пацієнтів тут, у Франкфурті, приїжджають із інших європейських країн для спеціального консультування чи лікування. Щоб Щоби зробити операцію на легенях, Лукано Рентел приїхав до Німеччини з Італії. Він хоче, щоб його лікував один із кращих спеціалістів. Цього потребує його діагноз. У мене є проблеми з легенями, які потребують спеціаліста високого рівня. Мій лікар Віталію рекомендував звернутися до професора Вагнера. Головна причина у тому, що мій стан потребує оперативного втручання з боку експерта у цій галузі, і я знайшов його тут у Німеччині. Як це було підтверджено європейським судом із прав людини, пацієнти мають право мати доступ до безпечного та кваліфікованого медичного обслуговування в іншій країні Європейського союзу. Тому механізми для відшкодування його вартості мають існувати. Нова директива вносить ясність у те, яким чином пацієнт може отримувати медичну допомогу за кордоном та на який розмір відшкодування можна розраховувати. Тепер місцевим урядникам від системи охорони здоров'я буде простіше співпрацювати, а також обмінюватись інформацією щодо стандартів якості та безпеки. Директива також підтримує розвиток європейської системи звернень, яка дозволяє лікарям та пацієнтам отримувати інформацію про медичні заклади спеціалістів. Та експертні центри, що вже визнані по всій Європі, надання пацієнтам лікування, якого вони потребують, не обов'язково означає, що їм треба мандрувати з однієї країни до іншої. Наприклад, дякуючи телекомунікаційним технологіям за операцією, яку робить лікар у Німеччині, спостерігають фахівці з голландського мастрихту. Сприяння співпраці між системами охорони здоров'я різних країн важлива частина директиви, особливо у тій частині, яка стосується поняття так званого електронного здоров'я. Ми думаємо, що поняття електронної охорони здоров'я дуже важливий інструмент, і не лише для того, щоб надавати краще лікування, воно потрібне для підтримки і поліпшення нинішніх стандартів охорони здоров'я. Коли вартість медичної допомоги збільшується, це дуже важливо. Йдеться також про інтероперабельність систем охорони здоров'я. Це означає, що лікарі в одній країні розуміють те, про що говорять і що роблять лікарі в іншій. Професор Вагнер очолює європейську мережу медичних експертів, яка гарантує високу якість діагностування. Це фахівці, які спеціалізуються на лікуванні кістозного циброзису. Місія полягає у тому, щоб зробити інформацію доступною. А члени цієї мережі та експерти відповідають на запитання лікарів та пацієнтів, не зважаючи на країну ЄС, з якої надходить запит. Тепер подорожують не пацієнти, а інформація. Це особливо важливо у разі рідкісних хвороб. Ця концепція є серцем балтійського проекту електронної системи охорони здоров'я. Це данська ініціатива із транскордонної співпраці у галузі охорони здоров'я. Вона сповна реалізована у шпиталі міста Ф'юнен на півдні країни. Ця програма частково фінансується європейською комісією. Географія діяльності шпиталю Фюнена дуже широка, і на цих територіях мешкає чимало літніх людей із численними хронічними хворобами та іншими скаргами. Лікарі тут стикаються із великим попитом на медичну допомогу і одночасно нестачею місцевого досвіду. Це є добре місце для діяльності такого проекту. Мета Балтійського проекту з охорони здоров'я знайти технічне рішення поєднання мережі даних систем охорони здоров'я Норвегії, Швеції та Данії з такими ж мережами Естонії та Литви. Ми можемо використати це для, наприклад, надсилання рентгенівських знімків між країнами. Лео Б'янгансен, 70-річний чоловік, має проблеми правого колінного суглоба. Він робить рентгенівський знімок у містечку Ф'юнен в Данії. Результат надається естонському рентгенологу на сервері. Він робить діагноз своєю мовою, використовуючи електронний шаблон. Дякуючи системі, він автоматично перекладається данською. Як ви бачите, лист із Естонії надійшов, і ми отримали відповідь на запит місцевого лікаря. Я впевнений у тому, що робить мій доктор. Я думаю, це добра ідея консультуватися із колегами за кордоном. Він мене із нею познайомив. Транскордонна система охорони здоров'я може бути корисною будь-кому пацієнтам, лікарям та шпиталям. Нова директива щодо цього не лише робить прозорими правила та основи для транскордонної системи охорони здоров'я, але також прискорює співпрацю між системами різних країн. Це величезний крок до того, щоб зробити Європу здоровою.